Не смітять самі та іншим дають приклад. І жартома кажуть, свідомість нашого люду видна якраз навесні. Бо саме коли розтане сніг, швидко хто де насмітив. Відкритий знайшов дніпрян, які відмовляються називатися екоактивістами, вони скоріше приклади екосвідомості. Про людей, які прагнуть зробити світ навколо себе чистішим, далі в сюжеті. Хату родини Чорних впізнаєш з-поміж всієї вулиці і не тільки тому, що у дворі і за його межами чистота. Ймовірне сміття, пластикові пляшки, руки господаря перетворили на оригінальну прикрасу двору. Оце півень, а то уточка, а це от два голубки, оце якби діти з баба. Діди, баба? Ага. Це ви себе з дружиною зобразили, ага, так? Ага. Щоб зробити пташине панно кохання, господарю знадобився інтернет, терпіння та три зимових місяці. Матеріал так, два роки збирає всім миром і сам, і рідні, і сусіди. Кришечкам від пластикових пляшок знайшлося місце і на стінах, і в оздобленні ганку. Яскравою мозаїкою вимощений і двір між тротуарною плиткою. Проте ще більше такого декору кажуть господарі на заміській дачі. Анатолій соромиться, коли його майстерність нахвалюють гості, скромно зізнається, це його маленький внесок у збереження довкілля. Я стараюся, щоб було везде чисто і красиво. А люди, які це, я їх не знаю навіть як назвати, ні неграмотні, ні негодяи или подлые, или что. Ну, ты ж знаешь, что пластик этот гниет или не гниет, вернее, 600 лет. У родині Пилипенко почали сортувати сміття ще до того, як це стало трендом серед українців. Понад 10 років тому Олена та Олексій настільки поринули в тему екосвідомості, що зробили це стилем свого життя. Куди колись їдемо, набрав води, замість того, щоб купувати воду, баклажки в магазині, і використовуєш. От. Якщо, наприклад, якісь гарячі напої, там це термос або термокружка, у нас теж є декілька там, на різний об'єм. Набрали і поїхали. Не потрібно якісь обов'язково специфічні там коробки з маркуванням або ще що. Якщо є бажання сортувати, то це можеш робити. Подружжя пояснює, новачкам можна до екосвідомості приходити поступово. Було б лише бажання не скидати все бездумно в один сміттєбак. Цьому вчать 11-річного сина. Хлопчик з батьками брав участь у кількох екоакціях та найбільшим відкриттям для юного еколога стала чистодяка. Стільки сміття було, що я дуже здивувався. Оригінальні знахідки були якісь там на кшталт? Були шприци, дуже багато шприців. А ще було багато кришечок, було багато поганих речей. Були і пляшки, і стекляні пляшки. Акція «Шестодяка», що об'єднала в жовтні 2019-го сотні дніпрян на 13 локаціях, стала прикладом спільної екосвідомості. 118 тисяч літрів сміття збирали родинами, під'їздами, колективами. А найголовніше, каже співорганізаторка екоініціативи Влада Миколюк, те, який зворотній зв'язок вона отримала від дніпрян. Ці всі проекти, вони говорять, ребята, вам не нужен президент, вам не нужна кризис, або вам не нужен хороші економічні умови, вам не нужно окончання коронавірусу, вам взагалі нічого не нужно для того, щоб робити свій город зараз. Чистим, культурним, акуратним. Це ви, вас всі суперсила. Та поки що, каже влада, точну дату наступної чистодяки вони оголосити не готові. Попереду боротьба ще з однією проблемою – відмити місто від реклами наркотиків. Але ідея її схожа. Ніхто не зробить місто чистішим і кращим, окрім нас. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов та Василь Самовар, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».